Нововолинськ – друге місто за Луцьком в області за кількістю інфікованих коронавірусом. Нині тут понад 60 людей потребували і потребують лікування. Тож, аби місто продовжувало боротись з пандемією, благодійники не перестають допомагати місцевій медицині. Цього разу в центральну міську лікарню передали потужний аналізатор газів крові. Його доставив обласний благодійний фонд «Європейський вектор». Головний лікар Віктор Мороз розповідає, що цей апарат неабияк допоможе в лікуванні важких випадків захворювання. Це надзвичайно важливо для лікування важких хворих, тих хворих, які знаходяться на штучній вентиляції легень. Для того, щоб можна було своєчасно провести корекцію лікування і оцінити то лікування, яке проводить, наскільки воно ефективне. За 90 секунд цей апарат визначає важливі параметри крові, такі як електроліти, насиченість крові вуглекислим газом та киснем, глюкозою тощо. Для лікування важких хворих це просто неоцінимо. Апарат вже підключений і проведено навчання лікарів. За словами міського голови Нововолинська Віктора Сапожнікова, про медиків тут також дбають. Ми заплатили і медикам потрібну заробітну плату, які безпосередньо працюють з цією хворобою. І з 9 квітня ми і харчуємо медиків наших, і взагалі придбано 2 ШВЛ, додатково у нас їх уже 12, за 13 проплачено. Голова додає, що медицині міста значно допомогли меценати. Я хочу подякувати Сергію Васильовичу Мартиняку за цей апарат, який, я переконав, щоб він пішов не на Луцьк, а на Нововолинськ, і за ті костюми, які от сьогодні ми придбали. А сьогодні, до речі, крім цього апарата, ще змонтовано 2 рамки для дезінфекції цих костюмів. Крім аналізатора, передали 25 багаторазових захисних костюмів для лікарів. Самі ж благодійники розповідають, що розуміють ситуацію і допомагають, чим можуть. Наші люди, наше місто, ми тут працюємо і стараємося для міста. Всім, чим ми можемо, ми допомагаємо. І хочемо, щоб наше місто було здорове, скажімо так, і якнайшвидше вийти з цієї ситуації. Благодійники запевняють, що будуть і надалі допомагати Нововолинській лікарні технікою та необхідними засобами захисту. До слова, як повідомила керівниця благодійного фонду «Європейський вектор» Світлана Наумук, загалом на допомогу у боротьбі з коронавірусом компанія витратила вже більше мільйона гривень.